подкаст 1-2-3 в ефірі. Але на початку, перед тим, як ми переходимо до теми, ставте дзвіночок, підписуйтесь, вподобайка і... Чесно, ця тема, вона максимально... Надо було зранше вибрати другу тему. Коротше, окей, все, починаємо. Фух, все можна на ровному місці, да? Друзі, всім привіт! Подкаст 1-2-3 знову в ефірі. З нами Славік, Давід, і мене звати Андрій. І сьогодні, як зазвичай, ми говоримо про актуальну тему місяця в нашій церкві. Місяць травень. Воскресіння і життя. Поговоримо про те, що це значить для кожного з нас, і я думаю, що буде цікаво. На самому початку ставте вподобайку, дзвіночок і обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропускати наш контент. І для того, щоб вам було більш цікаво, ми вирішили зробити розіграш. Ніхто не проти? Абсолютно за. Ми розіграємо крутезний шопер в студію, будь ласка, шопер. Вау, який класний шопер! А я можу брати участь в розіграші? Вау, вау, просто подивіться на цей шопер в АТБ, в будь-який супермаркет, це не реклама, за продуктами. Що потрібно зробити для того, щоб приймати участь в розіграші цього шопера? Напишіть в коментарі тему, яку ви хотіли, щоб ми висвітлили на нашому подкасті. І така найактуальніша тема, яку ми оберемо всі втрьох, і на якій ми погодимось, на якій ми зупинимось. Автор цього коментаря, він виграє цей крутезний шопер. Тому прямо зараз можете поставити на паузу відео і вже писати свій коментар. Окей, ну а нам пропоную переходити до теми. Друзі, травень місяць, ми відсвяткували з вами Пасху, тому Христос воскрес. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Слава Богу. Тричі, треба тричі. Ну, ми не будемо, ну це як жарт буде виглядати, так не можна. Окей, Пасха, воскресіння, дійсно такий прям дуже-дуже світла подія для християн, для України в цілому, бо в цей складний час, це, знаєте, така як надія для нас. І таке перше питання для того, щоб уже розставити всі крапки над і, бо, в принципі, це питання, воно віруситься, багато хто його задає. Чому церква в Україні святкує цей день в різні дати? Хто святкував 31 березня, ми святкували 5 травня, чому так сталося взагалі? Треба пояснити. Ну, насправді, там дуже заплутана система, і якщо там дуже вдаватися в деталі, то можна заплутатися. Ну, не в воскресінні Христа, а в календарі. Так, насправді, є просто певні описи в Біблії, які йдуть стосовно того, коли трапилось воскресіння, там почалося, здається, від повного місяця, там відраховувалася якась частина днів, і потім воно це все якось там шарахується, і врешті-решт виходить дата. До речі, Пасха – це рухома. Це не стала дата, це рухома. Тобто в нас вже є Новий рік, Різдво. Ну, Новий рік це нас, ми його не святкуємо. Ладно, насправді питання Різдва, водохреща, то це свята, які сталі завжди, а виходить, що в нас Трійця і Пасха, вони рухаються. І рухаються вони тому, що є спеціальний графік, який вже наперед продуманий. Ось, і на превеликий жаль, в нас в Україні ми трошечки з західним світом, ми святкуємо в різні дні. І часом воно може співпадати, і часом може розходитися. Але, по суті, це ніяк абсолютно не впливає на саму суть Пасхи. І, якби, мені, якщо чесно, все рівно коли святкувати. Хоч в березні, хоч в травні, хоч в квітні. Я би навіть сказав, що сама дата, те, що вона плаває, вона вже сама тобі каже, що конкретне число, воно не грає такої важливої ролі, як сенс. От цього свята, і, ну, і чи ти розумієш взагалі, да, цей сенс? 100%. Мені ще подобається, ну не подобається, це наш напрямок, ми в церкві говоримо про спасіння. І дійсно, враховуючи, що весь західний світ, він святкує 31 травня, як раніше Різдво було, ми святкували 7 січня, да, 25 грудня святковий західний світ. І ми так відзначали 2 дні для того, щоб, якби, ну, це класно, да, ми можемо 2 дні відзначати Різдво. Зараз на Різдво всі перейшли на 25-те. Але от загально
наш народ, він ще не перейшов в пасхальному календарі, на західний календар. І тому, якщо от ми пройшли по вулицям там 5 травня, то ми побачили багато людей, які йдуть в храми. І тому круто, у нас євангелізаційне служіння, ми запрошуємо невіруючих людей, нових людей. І для них 5 травня, вона зразуміла дата. Тобто 31 березня може не так бути зрозумілим, там календар, не календар, він планував відзначати 5 травня. Тому я думаю, що це дуже зручно для того, щоб запросити людину в церкву. Ну так, плюс, можливо, я б додав би, чому саме наша церква святкує 5 травня святкувала, і чому ми святкуємо разом, по суті, з православним світом. По тій причині, що в Україні, як не крути, все рівно православна, якби, конфесія, вона йде, як сказати, домінуюча. І багато людей, вони саме звикли до цього. І для них, для багатьох з кого, це є така принципова позиція. І все ж таки, скажімо, навіть там якісь знижки, навіть реклама, вони все рівно більш перепадають на 5 число. Ну, більш на наше святкування, таке вже українське. То суть в чому, що ми це робимо для того, щоб можна було ефективніше запрошувати людей на евангелізацію. Для людей це буде зрозуміліше, що ти кличеш їх на Пасху, наприклад, у нас була пасхальна вистава, і це зрозуміло, що ми запрошуємо саме на Пасху в цей день. Бо коли раніше, зараз у деякого такий конфуз, він не розуміє, якщо, можливо, там християнський світ зрозуміє, чому там, яка дата, куди-сюди. А є багато людей, особливо невіруючих, які не знають, і тому саме для невіруючих і для евангелізації ми обрали святкувати саме ось по ново-юліанському календарю. А 31 березня нам так вже й легко було пасочку купити в магазині. Бо, до речі, так. Як можна, да, без цього. Окей, наступне питання. Я думаю, що інколи наш подкаст дивляться не тільки люди з церкви, да, там, з нашої або з інших церков, і хтось може розповсюджувати цей контент. І взагалі Воскресіння Ісуса Христа – це достатньо, ну, якщо говорити зрозумілим для людей сленгом, да, це така достатньо містична подія. І не всі можуть в неї вірити. Тобто, як це людина, як це там Христос воскрес, як це можливо, а хто ще воскресав, а що це таке? Які є докази, на яких ми базуємо, що Ісус Христос воскрес? Чому ми взагалі віримо, що ця подія, вона була так і амінь? Окрім того, що ми просто все віримо. Ти не хочеш сказати? Ну, я можу сказати, що по суті, знаєш, тут таке питання цікаве стоїть, що вірити в Ісуса Христа, і взагалі, коли Ісус ходив на землі, тобто віра в Нього, в Його смерть, воскресіння, і в цілому те, що Він є Син Божий, це ж завжди було не питання доказів, це завжди було питання віри. І якщо зрозуміло, да, ми зараз поговоримо стосовно воскресіння, але давайте уявимо собі ситуацію, коли Ісус Христос, Він прийшов на землю, тоді ж не було написано нового заповіту, тоді нічого не говорило, що Ісус є на землі. І Він звертався до багатьох людей і запитав, ким ти мене вважаєш? Ось хтось там, і Слово Боже говорить, що хтось там, коли у Петра запитав, чи в учнів своїх, і ми казали, там хтось вважають там за вчителя, хтось там вважає за пророка. І він запитав, а ким ви мене вважаєте? Він сказав, що син Божий. Ось, і тому тут, знову ж таки, це було питання не тому, що вони бачили, як Ісус сходив з неба, а тому, що вони вірили цьому. Це була віра, і по суті вся наша віра, якби це не було тавтологічно, вона базується саме на поняттях віри нашої. А якщо ми говоримо про саме воскресіння Христа, те, що воно трапилося, ну, із таких речей це те, що чому віримо, що це дійсно було? Ну, по-перше, тому що були свідки цього. От були учні, були також жінки, які там знаходилися. Ось це описується Євангелія, описується історія те, що Ісус в цілому був не тільки в Євангелії, але ще іншими філософами і письменниками, які були на той час. І це також воно є. Плюс, я не знаю, я навіть сильно не задумався над тим, якби, чи є якісь докази того, що Ісус воскрес, особисто для себе. Тому що в мене віра ґрунтується не на цих доказах, особисто для мене. Треба, щоб Славік щось сказав, бо він сьогодні підозріло мовчить. Ти погоджуєшся? Так, я збираю інформацію в голові. Ну, насправді, в мене є відповідь на це питання. От. Воно таке, напевно, дуже, якщо сказати одразу, то воно дуже правильна ця відповідь. Чого ми віримо, що Ісус Христос воскрес? Бо Він живий. Наприклад, я точно знаю і відчуваю Його присутність. Для мене
Щоб вірити, що ти живий і колись народився. Я ніколи не бачив, я не був при твоєму народженні, але я тебе бачу. І от і не тільки бачу, ти зі мною спілкуєшся, я щось отримую від тебе. Так само я з Ісусом, я спілкуюся, а щось отримую. Ну, це таке, це дуже духовне питання. Якщо приземлитися, колись мені в університеті от, запитали теж таке схоже питання, кажуть, а чого в Ісуса іменно треба вірити? Це написано в Біблії всього лиш. Я кажу, я чомусь зразу, це така в мене відповідь пішла, кажу, а чого я маю вірити, що Олександр Македонський завоював півсвіту? Мені це ж в історії, це ж написано в історії. Я кажу, ну, так це теж написано в історії. Розумієте, ми були, коли Олександр Македонський завоював світ. Я не був. Забрав мою відповідь. Я не був там. Я це читаю. Там написано, що у Олександра Македонського було там десятки тисяч людей, у персів було сотні тисяч людей. Ну, так написано. Кажуть, що історію пишуть ті, хто виграє, ну, ті, хто перемагає. От. Може, там цього не було. Давайте ми зрозуміємо інше. Був факт і суть того, що Олександр Македонський був геніальним полководцем свій час. Був. Чи був факт того, що він завоював півсвіт? Є такий факт. Ми це бачимо. Ми навіть зараз бачимо деякі речі, там назви міст залишилися. Так от, кожний християнин і взагалі християнство – це є свідчення того, що був Ісус Христос. Якщо б його не було, якщо б він не навчив своїх учнів, вони не навчили своїх учнів, ті не навчили своїх, не було б нас. Я християнин? Якщо я справжній християнин, є в першу чергу свідком того, що він був. А мої дії і те, що я кажу, те, за що я молюсь, те, що я роблю, вказують на те, що він живий в мені. От. А всі такі теологічні розуміння інші, вони можуть бути дуже різними. Мені завжди вистачало цього питання. Я знаю, що скільки би я не задавав питань, знаходяться нові. Бо я, де я не був, я ніколи об'єктивно не зможу сказати нічого. Там, де мене не було, я ніколи не зможу об'єктивно нічого сказати. Тільки суб'єктивно. Тому зачем мені задавати ці питання суб'єктивні? Тонуть в суб'єктивному болоті, безкінечному своїх думок. Якщо віра – це те, що зсередини йде, це те, що наповнює тебе, коли ти відчуєш, коли ти, тобто, коли, ну, знаєш, кажеш, що віриш ти тоді, коли там, ну, немає невіруючих в літаку, який падає. От. В таких моментах чомусь тебе з'являється, да, якесь, ну, розуміння. Розкажу один анекдот і все. От. Це, ну, хороший анекдот. Це християнський? Це ми узнаємо в коментарях. Анекдот про... Якщо що, ми виріжемо його, так? Да, ріжте краще, якщо що. Ну, це про хлопчика. Неважливо про його національність, хоча там в цьому анекдоті було важливо. Але це про хлопчика. Це під час Радянського Союзу. Це багато хто знає цей анекдот. Типу, прийшли от, в клас, він теж навчається, от всі сіли, і вчитель приходить і каже... я буду навмисно казати на російській мові. Дорогі друзі, ну, це Совєтський Союз, розумієш? От. Дорогі друзі, от. Бога нет. Всі, хто... давайте ми зараз встанемо і покажемо дулю в небо. Всі встали, показали дулю в небо. Всі встали і дулю показали в небо. От тільки цей хлопчик сів. Мені кажеться, я пам'ятаю ім'я цього хлопчика. Чуєш? Цей хлопчик сів. Він каже, а чого ти сидиш? Йому вчитель каже. Він каже, учитель, якщо Бога нет, зачем ми тичем йому якісь знаки? А якщо він є, зачем мені з ним ссоритися? Тому от, у кожного своя мотивація вірити в Бога. У мене мотивація те, що я бачу змінені серця змінених людей. От, тому це все. Круто. Я от ти казав, ну, ти прям мою відповідь забрав. І, але я думаю, ти говорив, я думаю, а чого люди, ну, от не вірять, в інше ні? Напевно, ну, не напевно, а 100%, коли ти читаєш історію там про Македонського чи ще про когось, ця історія тебе ні до чого не закликає. Ні, ну, якщо ти маєш мудрість певну, то з будь-якої історії ти маєш винести урок, правильно? Тобто там є помилки, є щось добре, так, тобто так. Ти можеш просто проаналізувати і винести урок. Угу. А Євангеліє, воно закликає тебе до змін. Євангеліє – це не просто історія, яка... Це історія, яку ти можеш прийняти або не прийняти. Але чого люди так масово не вірять в неї? От як ти сказав, чого вірять в Македонського, там,
в якихось вчених Арістотелі, там, а в Ісуса не вірять. А це книга, яка має найбільше всього в історії підтверджень. Скільки є паралельних листів, скільки є паралельних там якихось документів, які підтверджують, що Біблія оригінальна. Тому, да, напевно, на сьогоднішній момент, ну, можна було б ще щось сказати, і насправді є, є аргументи в сторону того, що можна довести воскресіння Ісуса Христа. Але достовірність Біблії для мене, наприклад, на сьогоднішній момент є найкращою. І особисті мої переживання. Знаєш, я одне тільки от скажу, що якщо б мені хтось сказав, що тебе нема, він мені доказував. Андрія нема. Такого чоловіка немає. Я би сказав, друг, це твоя справа. Може, ти просто з ним ніколи не зустрічався. Я то зустрічався з Андрієм. Фух, слава Богу. І, в мене вірить моя мама і Славік, і дружина моя. І я вам скажу так. Обов'язково кожний, щоб повірити в Бога, має з ним зустрітися. От. І ця зустріч можлива, вона реальна. Те, що в тебе в думках може бути якісь сумніви, це зрозуміло, да, це в тебе є там зразу, це мозок твій, він хоче знань. Але твій дух, ти це відчуваєш, кожен з нас це відчуває. Твоя душа, вона відчуває цей потяг. І оцей потяг, от, ти, якщо ти дасиш владу саме цьому, то ти відчуєш, що Господь є, ти будеш це вірити і знати. Окей, рухаємось далі. І наступне питання, яке я хотів би задати, яке воскресіння Ісуса Христа має значення в житті людства в цілому і кожної окремої людини? Трошечки ми це проговорили, але от навіщо ця взагалі історія? От знову ж таки, нас дивиться хтось, хто не розуміє. От ми поговорили, да, є цьому докази в Біблії, там, перечитайте, проаналізуйте. А навіщо це мені? Знаєш, Доман, якось ми робили запрошення на, чи то, здається, була різдвяна вистава, чи щось, чи щось було взимку, чи квартальна евангелізація, щось типу того. Я пам'ятаю, як ми там роздаємо запрошення, стоїмо, спілкуємося, і я підходжу до них хлопчина. І я запитую у нього, кажу, ти знаєш, хто такий Ісус? Він каже, ну, знаю, да. Кажу, ти знаєш, що є, ну, там, історію, що він народився, що такий Різдво, що він народився? Він каже, да. Кажу, ну, а ти знаєш, що Пасха є? Кажу, да, знаю. Кажу, ну, що, Ісус воскрес? Ну, типа, да. Кажу, хорошо, скажи мені, будь ласка, а чого Ісус помирав і воскрес? В чому суть? Такі, тобто, поняття немає. І я зрозумів, що часом ми розуміємо, що є Пасха, а зовсім не розуміємо тому, чому це трапилося. Угу. По суті, ну, така дуже проста відповідь для того, щоб забрати наші гріхи, для того, як написано Івана 3:16, ось, щоб кожен, хто повірить в нього, не помер, але мав життя вічне. І, по суті, через те, що люди були грішні, я навіть трошечки відмотав би. Люди були грішні, і зрозуміло, що їм потрібно було класти жертву за свої гріхи. І Ісус, як невинне ягня, він був принесений в жертву для того, щоб ми мали прощення і спасіння. Однак, я додам ще одну річ, про яку говорить Слово Боже, і воно написано в Новому Заповіті, далі, здається, чи апостол Павло, чи апостол Яків про це говорить, що основною суттю, чому Ісус Христос помер за нас, було в тому, що раніше люди приносили жертву за гріхи для того, щоб просто очиститись, а коли Ісус помер і воскрес, то Він через те, що став всередині нас, це вже призводить до зміни зсередини людини. Тобто, що зміну людини робить не сам факт прощення гріхів чи відпущення гріхів, а того, що Ісус Христос народжується всередині нас. І коли я вірю в Його смерть, Його воскресіння, і після Його воскресіння Він народився всередині мене, і це змінює мене, і моє життя, щоб я вже не хотів грішити, щоб я хотів змінюватися, щоб я хотів ставати кращим, робити добрі справи. Ось, як я думаю, що одна з таких, знаєш, фундаментальних речей, що змінило смерть і воскресіння Ісуса Христа, окрім прощення по вірі. Але це, от круто ти сказав, але це тільки тоді, коли Він народиться в нас, коли ми 100%. Дозволимо Йому увійти в наше життя. Я готувався до одної з проповідей, я казав це на служінні в неділю. Я не претендую на глибокі відкриття, я не кажу, що це глибокі відкриття, але от я собі думав, коли у Старому Завіті Бог, ну, коли розпочали жертвоприношення, да, через закон, напевно, якби сьогодні мені для того, щоб мені пробачився якийсь мій гріх, потрібно було вбити тварину,
Ну, я так собі думаю. Я би після цього дуже б не хотів грішити. Ну, мені так здається, реально. Але ж вони, ну, ми всі люди. Що скажуть ті курочки, яких я б з'їв, скажи мені, будь ласка, що вони прокукарекують? Курочки. Знаєш, ті армії курей. Знаєш, мені здається, що от в цьому була проблема. Але а ти уяви, тут ну, просто ти несеш за свій. Це ж не я вбивав, да, це ж не я. Мені здається, що в цьому і є проблематика принесення в жертву через те, що перший раз тобі шкода, а потім це перетворюється в ритуал. І тобі якби стає все рівно, ну, да, мінус одна, там, мінус, це вже коли мінус сота якась тварина, то тобі вже не так шкода за це. Ти вже звикаєш. Так само з Ісусом, якщо він не народився в нас. Бо ти приходиш, от якщо ти не пережив оцю особисту зустріч, про яку ти говорив, він не народився в нас, да? То ти приходиш на першу Пасху, на перше пасхальне служіння в своїй християнській історії. Там включається на служінні, не знаю, там «Страсті Христові» фільм, на «Чистий четвер», там проповідь іде, там прославлення, поклоніння класне, ти плачеш, стоїш. Ти стоїш, ридаєш просто. Бо Ісус помер за тебе. Але після цього ти виходиш, ти тиждень, ти самий чистий, самий світлий, ти сповідався, ти там Бог тебе простив, ти відчув силу Його, але Він не народився в тобі. І для тебе в твоєму серці це жертва, просто повторюється жертва Старого Завіту. І ти прийдеш знову там на яке служіння, і знову те саме буде. Чи змінила жертва Ісуса від цього? Ні, але ти просто не впустив її в своє серце. Тому, да, круто ти сказав, що якщо Бог... Якщо ми впускаємо його в своє серце і даємо йому там народитися, і ми переживаємо особисто це воскресіння, то ну, для мене це вже ну, це все життя. Змінюється все життя. Кардинально. І вже немає влади у гріха. Чи можуть бути проблеми? Можуть бути проблеми, чи будуть спокуси, але ти гідно разом з Богом проходиш їх. Воскресіння Ісуса – це, напевно, найсильніше, що є в історії людства. Бо це надія наша, це тут зараз прощення, зцілення, звільнення, любов Його і надія на вічне життя. В цьому гріховному світі. Да, я повністю погоджуюсь. Повністю. Єдине, що... Ну, чекай, якщо єдине, то це не повністю. Да, це не повністю. Значить, на... Настільки сам... відсотків, скільки... Потрібно, дивись, на подкасті потрібно бути дуже обережним з формулюваннями, бо ну люди ж вони будуть. Але в нього може бути не заперечення чогось, що ми сказали, а додавання. Ну якщо він хоче щось додати, то це значить, що в нашому ствердженні чогось не вистачає, бракує чогось. Ну, може. Ми ж не йдемо. Давай, давай. Ні, я не претендую. Ми все можна на рівному місці, да? Образити людину, просто додаючи. Чуєш? Кажу, так, ти що не впевнений в моїх словах? Ні, я дуже впевнений в ваших словах. Єдине просто, я знаю, що ви погодитесь з моїми. От, що одна із таких, я просто, напевно, сьогодні буду відповідати якісь за духовні відповіді, бо для мене, для чого суть? Такі плоцькі ребята. Навпаки, про такі, у вас такі більш практичні, напевно, речі, а в мене такі якісь, може, в облаках літання, але я знаю, що для мене Ісус Христос, ну, в першу чергу, в чому суть Його смерті? Щоб воскреснути і жити зараз. Тобто, колись в дитинстві навіть це казали, я цього не усвідомлював, потім, коли ну, трошечки став дорослішим, зрозумів, Ісус був один, міг служити тисячам людей. Ісус воскрес, по суті, да? Ну, якщо ми вже віримо в те, що Він воскрес. Ісус воскрес може служити будь-кому, будь-де і будь-коли. Тому, тобто Він через що? Через Дух Святий, який прийшов після Ісуса Христа. Тому воскресіння Ісуса, воно, ну, воно величезне має значення для людини, якщо вона, все ж таки, ми знову повернемося до цього, якщо для людини має значення Бог. Бо Ісус прийшов на землю, це ми читаємо також, щоб виконати що? Закон. Він виконав закон. Він ні разу не згрішив. Він по закону виконав все, що було написано. Він сам це казав, що я прийшов не нарушати закон і не поправки якісь вносить там чи щось. Я прийшов виконати. І виконавши цей закон, Ісус отримав владу. Написано в Біблії, що отримав владу від аду, від смерті.
І написано, що він на небі є заступником нашим. Тобто все, що ми молимося, просимо, то він завжди... Тобто він отримав владу, виконавши цей закон. Ніхто не міг. Ніхто б не зміг. І він є той прообраз того, що він виконав. І тим самим він перевиконав. Він не тільки виконав, він перевиконав. Там, де фарисеї казали побити камінням, він казав що? Він казав, а ви самі без гріха? От, там, де він, там, де вони були на 10 добрі з 10, він був на 50, на 100, на 1000 добрий. На мільйон. От, ну да. На мій би син так сказав. Що, ну, от. Тому він перевиконав це для того, щоб отримати владу. І тепер він наш заступник. Ніхто не може. Тобто є... А що це такий закон? Да? Ну, закон – це, скажімо, це такі правила, да, якісь, які от визначають твою там 10 заповідей чи ще щось. А Ісус це перевиконав. І навіть коли тепер ми порушуємо якісь ці речі, які є моральними, важливими принципами, ми всі їх порушуємо. Десь ми збрехали, десь ми щось зробили погане, десь, якщо ми щиро приходимо і кажемо, Ісус, я визнаю, я це визнаю, то Ісус Христос саме за це помирав, щоб ти, коли щиро можеш визнати свої провини, Він міг тобі їх простити і тебе очистити. І тільки це щиро. Це не те, що ти там поробив, о, Ісус, прости, тебе ручний Ісус, personal Jesus. От. Ні. Для того, щоб ти міг жити так, як Господь хоче, щоб ти жив. У найкращому твоєму шляху. От для цього Ісус помирав, для того, щоб дати нам цю владу, для того, щоб через нього ми могли просити пробачення у Бога. Ну, це типу доповнення. А все, що ви сказали, ну, ідеально, да, підходить. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи це повна версія ідеальності. На вашу думку. Ні, хоча, звісно, це набагато навіть масштабніше, ніж ми уявляти собі. Можемо. І чи ми можемо говорити. І навіть, так, до речі, коротко ти сказав, ви можете в коментарях написати, що для вас це означає. Це може навіть послужити комусь, хто буде читати це. Бо це для кожного з нас може значити своє щось. Я думаю, що в контексті людського розуму, от як ми можемо сприйняти воскресіння, це настільки... мало порівняно з тим, що Бог розуміє. От навіть от ми можемо там собі просто от кидати ці фрази, там це для людства, да? Але ми ж не усвідомлюємо цього. От реально, ми так далі свого носа. От я розумію, там у мене вдома холодильник є, мені треба, щоб він там їжа якась була. Мені треба за комунальні заплатити. І так, от, ну, своє якесь там здоров'я, там світ, сім'я, да? Да, мій світ. А ми кажемо, навіть там з кафедри, там Христос прийшов для всіх, для всього світу. Да? А може хтось не виїжджав далі своєї області. Тому в нашому усвідомленні от може бути якась правильна відповідь сформована, там, чого Христос прийшов, да, навіщо він це зробив, яке значення цього для світу. Але навіть найбільша фантазія наша не зрівняється з тим, що Бог дійсно туди вклав. Які сенси він туди вклав. Окей, ми проговорили про те, що Ісус зробив, але я думаю, що ви погодитесь зі мною, якщо я скажу таке твердження, що більшість людей на землі не... Це не твердження, і не більшість людей. Є люди на землі, які і без Воскресіння Христа, без відзначання Пасхи, без якихось знань цього, вони живуть достатньо непогано. Інколи навіть можуть жити краще, ніж віруючі люди, які ходять роками в церкву. Навіщо цим людям Христос? Можливо, я буду свідчити завтра, можливо, хтось перекине наше відео. Навіщо людям, у яких життя гарне, Христос? Бо я скажу так, от я, наприклад, зустрічав в своєму житті людей, дивлячись на яких, я думаю, ну тобі не вистачає тільки в церкву прийти, напевно, і ти вже одразу можеш там розповісти, як жити треба. От і мудрість є, і знання. Давайте я це раз буду перше, а потім ви вже довершите. Ну, знаєш, я... бачив теж там людей успішних, різних. Но ніколи ні в кому я не бачив повноти. Людина або успішна і мирна всередині, вона відчуває достаток, що їй добре, ну там на це впливають краса, гроші, будь-які інші речі.
От, і вона собі утихомирилася, вона там в своєму такому просторі чесна, це все. Це розпространяється тільки на неї. І Б, є люди, які служать іншим. Вони покладуть життя за те, щоб іншому послужити, але власного миру ніколи не здобудуть. І будуть страждати. Я ніколи не бачив, щоб людина мала все і ще могла служити іншим. Такого немає. Це може бути тільки у християн. Коли людина в світі просто не може зосередитися тільки на або на себе, або на інших. На себе зосередишся, інші починають, ну, ти слишком кудись улітаєш, вже ці люди, вони такі, вони наче наш приклад такі, але вони так далеко від інших начебто. А коли ти слишком близько від інших віддаєшся їм, сам втрачаєш себе. Так от, з Богом, Бог, він може дати тобі і те, і інше. Якщо ти в першу чергу, звісно, будеш служити йому посередництвом його дітей, і він навчить тебе і собі служити. Він навчить тебе за здоров'ям слідкувати. Він навчить тебе і бути чесним, ну, характеру. Він буде і тебе змінювати, і навколо тебе всіх. Це те, що дає Бог. Це як відрізнити просто чесну людину совісну від того, яка з Христом такою стала. Амінь. Амінь. Ну, я додам, можливо, з тої сторони, що неважливо, людина багата, бідна – це людина. І в будь-якому випадку кожному потрібен Христос. Тому що кожна людина, вона має гріхи. І тільки Ісус Христос може простити її гріхи. Все, крапка. Навіть якщо людина прожила дійсно достойне життя, вона зробила дуже багато різних добрих справ, вона все рівно після земного життя, вона не зможе нічим виправдатися перед небесами. Вона не зможе виправдатися на суді. Тільки ми можемо виправдатися чим? Тільки Ісусом Христом. Все. Це тільки єдина річ. Зрозуміло, що людям, хто має достаток, якісь хороші речі, багато якихось благ тут на землі, їм важко в це повірити. І навіть Ісус казав, що багатій людині важко йти в Царство Боже. Да. Бо відмовитись від цього всього, ну, вона не захоче ради інших. Так. Тому я думаю, що навіть Бог працює з людьми, у яких дійсно там все є, чи велике багатство. Можливо, він працює саме через якісь потреби, які виникають. Тому що, якщо людина багата, це не означає, що вона й не має потреб. Це не означає, що вона не страждає внутрішньо. Можливо, навіть вона при всіх говорить, що в мене все класно, але коли сам на сам залишаєшся, то тобто, відчуваєш якусь пустоту. Десь повноти нема. Так, тобто, це може навіть, давайте скажемо так, те, що я сказав, це може навіть бути так, що людина успішна, і в неї навіть вона людям іншим дає. Є, там, приклад, якісь там такі люди, як там Ілон Маск чи інші такі винахідники, які там дають багато світу. Ну, десь нема повноти. Обов'язково десь у нього в житті чогось у християнина, от, от справжнього, Господь нам обіцяє, що він дасть і дасть зі збитком. Тобто буде повнота. Буде і те. Можливо, ну, дай Бог, щоб в величезних масштабах. Ну, я є християни із великим масштабом, розмахом. От, так? Але тільки Богові є повнота. Амінь. Я погоджуюсь з вами. Просто трошки з іншого боку. Думку скажу, взагалі я дуже люблю спілкуватися з такими людьми, бо мені здається, що їм дуже легко, якщо вони не закриті, їм дуже легко донести Євангеліє. Да, я поясню, чого. Вони одною ногою, так? Я поясню, чого. Бо я завжди таким людям кажу, якщо я і ти, ми спригнемо з мосту, що станеться? Він каже, ну, ми полетимо вниз обидва. Хтось швидше, хтось повільніше, залежить від ваги. Я кажу, якщо ти посієш і що, я щось не так сказав? Вага не впливає? Не впливає. Однаково полетите. Але нічого. Ми це виріжемо обов'язково. Але за те, коли ви приземлятися будете, то вага буде впливати. Я це мав на увазі. На результат впливе. На результат. Чесно? Так. Ну, я би не пробував. Нам потрібен експеримент. Ми можемо це кинути, чесно? Не дозволяють. Окей, це не важливо. Ну, точніше, це важливо. Особливо, якщо хтось... Фізика, да, це важливо. Да, фізика, це...
Та ні, друзі, фізичний світ важливий. Насправді, вчіть фізичні закони, бо це впливає на життя. Хочеш, ну, щоб тобі не так було там ніякого? Ні, мені не ніякого. Ну, ти там, або ти робиш вигляд, що тобі ніякого. Але я тобі скажу, що я теж не так давно про це там дізнався посредством якихось відеороліків. Тому вибачайте всіх, хто мене навчав фізиці в школі там, і так далі. Вибачте, будь ласка. Ну, я, чесно, прийду і перевірю це вдома. Окей. Якщо це не так, я під в коментарях під цим відео напишу. Я буду мій коментар під цим відео. Окей. Я завжди кажу цим людям, фізичні закони працюють для всіх однаково. Так само на землі. Ну, Бог же створив фізичний світ і духовний. Угу. Духовні закони працюють для всіх однаково, віруючий ти чи ні. Тобто, закон, наприклад, сіяння і жатви, він працює абсолютно для всіх. Закон слова, там, умовно, те, що ми говоримо, да, там, слово, воно має силу, воно має владу. Да? Тобто, хтось говорить позитивні речі, і він це отримує в своєму житті, він бачить результат. Хтось говорить негатив. Чи можемо ми зустрітися з якимись свідченнями, де людина отримала зцілення, при цьому не будучи в церкві? Є книги навіть там, де хтось пише, там книга там «Зціли себе саме», людина пише, я там кожен ранок казала собі, все буде добре, я вилікуюсь, я не помру. І вона пише цю книгу, бо вона вилікувалась і не померла. Чи може через в духовному світі Богу діяти і навіть так? Може. І от я завжди таким людям кажу, ну послухай, ну ти ж розумієш, що в принципі, от що посієш, ти пожнеш, це духовний закон. Угу. Якщо ти, от ти мені зараз даси там, наприклад, 1000 гривень, просто там, от у мене якась потреба, ти даєш мені 1000 гривень. Я кажу, де ти пожина? От як правило, ти сієш і пожинаєш в різних місцях? Людина каже, да. Я кажу, а звідки там, де посіяли вже в тебе, там, де ти пожинаєш, знають про те, що ти там посіяла? Не звідки. Да. Я кажу, то виходиш, якась дивна для тебе, незрозуміла, духовна річ, яка не працює, яку неможливо пояснити фізично. Да, я кажу, можна в Біблії про це почитати. Бачиш, там описані всі ці закони. І тому, ну, якщо говорити для мене, чи є успішні люди, 100% є успішні люди, які сьогодні не ходять в церкву, бо десь вони щось зрозуміли. Багато бізнесменів, вони успішні, бо вони зрозуміли якийсь принцип, вони зрозуміли, вони десь в чомусь мають мудрість, вони розуміють якийсь закон. Але для мене Ісус Христос – це про, як Давід, ти казав, це про вічне життя, це те, що це єдине, що може врятувати нас від смерті. І коли ми говоримо про життя тут, 100% деякі люди, вони можуть жити краще, ніж фізично, матеріально, там, очима, як ми міряємо, да? Вони можуть жити краще, ніж деякі християни. Але якщо говорити в контексті вічності, то воскресіння, те, що ми говорили в попередньому питанні, значення воскресіння для людства, воно не тільки тут і зараз для відчуття мого прощення, для, я не знаю, зцілення, звільнення від гріха, там, класного життя з Богом, воно для того, щоб я мав вічне життя. Тому, якщо ти сьогодні дивишся це відео і ти задаєшся цим питанням, послухай, може, в твоєму житті все гуд, і цьому є логічне пояснення, бо духовні закони працюють в твоєму житті. Але воскресіння Ісуса Христа, воно про вічне життя. Воно про життя після смерті з твоїм Спасителем. Я от просто... Даже... Ну, ти додаєш, ти нічого не кажеш, що не так, ти додаєш. Ні, я прям okay. просто історію, я доповню історією те, що ти кажеш. Сьогодні я... Сьогодні... Тобто я, бачите, якщо є історія, значить це точно, ну, це не... Так, да, це не працює. От, я зараз, ми на практиці це от, перевіримо. Сьогодні спілкувався з військовим. От, і військовий каже, що... Він не віруючий, але він каже, я, ну, точніше, як сказати, не віруючий, не на член нашої церкви. Не в нашому розумінні. Да, не в нашому розумінні такого, да, от, але він каже, що я вже віруючий. Каже, що я от, побував на війні, і я в Бога дуже сильно повірив. Він каже, що на початку, ще перед тим, як почалася війна, це він мені, ну, такі речі розказує. Каже, мені почалися снитися сни. От. Ще до війни, давно, до війни, каже, почалося, що я воюю. Ще навіть не, каже, не було новин про це. От що я на фронті. І він каже, що... І потім це сталося, і каже, я коли згадав, мені стало легше. Мені здалося, що щось, ну, що, якщо так мало бути, якщо мені це снилося, значить так мало бути. От. А, він вже отримав відкриття, да, від Бога, і йому легше стало. Він каже, друге, каже, я, каже, в якийсь момент, уже довго воюючи, в моменті мені прийшло, от просто, я теж спав, я прокидаюся, і я розумію, мені треба в бронежилет вставити пластини бокові. Всі мені навіть казали, там, та це трошки там, ну, рухливість може буде менше.
Я взяв ставу наступний день, буквально. Нас штурмом брали, і куля потрапляє рівно мені в боковий цей бронежилет. Прямо туди. Каже, після того, оця куля, яка потрапила в бронепластину в бок мені рівно, після того я навсігда став віруючим в Бога. Вот. І він каже, що я і молився, і все, і на даний момент живий завдяки цьому. Тому, чи говорить, так, Бог з тобою говорить, якщо ти навіть ніколи в церкві не був, якщо ти зараз на секундочку закриєш там очі, або просто прислухаєшся, то ти навіть зараз почуєш його голос. Якщо ти закриєш очі, згадаєш, ти побачиш, скільки він разів був в твоєму житті, бо всі ми його діти, всі. Просто от, єдине залишилося дійсно прийти до свого батька, не тікати від нього. Ну, класна історія, сильна. І ну, зараз без жартів, абсолютно, якщо нас дивляться військові, ми хочемо вам подякувати за те, що ви бороните нашу країну, за те, що сьогодні ми можемо продовжувати служити, продовжувати проповідувати Євангеліє. Ми молимось за вас, благословляємо вас, щоб Бог дійсно був там, де ви є, щоб він був, щоб він відкривався вам через сни і в молитві, і просто давав своє розуміння для того, щоб він беріг ваше життя. Тому хай Бог благословить, де б ви не були. Амінь. Будемо рухатись далі. Таке питання. Не всі пережили Воскресіння Христа особисто. Те, що ти казав про народження всередині, народження Ісуса. Людина роками ходить в церкву. І ну, для неї це формальність. Да? От я на пасхальній проповіді я для себе казав, це моє особисте переживання. Вибачте. Все нормально. Це моє особисте переживання. Я казав, що для мене до певного часу відповідь ось ця «Воістину воскрес», вона була формальністю. Це було таке, знаєш, типу привітання. Тобі кажуть, в церкві Христос воскрес, ти відповідаєш «Воістину воскрес». А чи він воскрес воістину, я не знав. І це настільки індивідуальна річ ось ця, ну не річ, а індивідуальне переживання ось ця зустріч з Христом воскресіння. Чи можемо ми дати певні поради, як пережити цю зустріч? Зрозуміло, що ну, це унікально, да? Тобто у кожного це різне. Але, можливо, кроки до цієї зустрічі, якісь поради можуть бути однаковими для всіх. Поки ти думаєш, перше, це може таке банальне, але перше. Це, ну, я вважаю, що ти говориш про народження згори. От. Ну, зустріч з Богом, ми вже кажемо, може бути постійно, але ти її не помічаєш. Тільки народжений згори людина, скажімо, коли вона починає народжуватися вже потрошки, да, то вона вже починає це почувати. І, ну, Господь Нікодиму, ну, це в Івана написано, да, що Господь Нікодиму це говорив, от, що ти маєш народитися згори. Він сказав, як це можна ще раз народитися. Да? І ти сказав, від духа. Для мене це значить, що людина має, знаєш, це у нас була цієї неділі, мені дуже сподобалась проповідь Юрія Савочки. От, вона була про вічність. З подкасту трошки пізніше виходить. Пару тижнів назад була проповідь пастиря Юрі Савочки. А, ви в часі загубилися. Бачите, буває таке. От, але я що хочу сказати. Якщо у людини, ну, я вважаю, що людина народжується згори в той момент, коли вона нарешті скаже, хто вона, відповість для себе питання, хто вона. Вона земна плоть, яка просто ходить тут на землі, і все, що їй треба, це задоволення просто своїх потреб земних. Чи вона вічний людина, вічний дух? Коли, я вважаю, що коли людина от, розуміє, ну, коли вона може собі сказати, я вічна. Кожен з нас це почуває, повірте. Це так легко побачити, що ти вічний. Знаєш, як перше? Ти ніколи не зможеш насититися земним. Ти ніколи вічне не може насититися земним. І вона не може все з'їж, все спробуй, не наситишся, бо ти вічний. От. І коли це усвідомлення вічності, я вважаю, що Господь казав про духа, про вічність, про вічну людину. Ти кажеш, якби про народження від матері, я тобі кажу від народження від духа, коли ти народишся для вічності. І от коли ти усвідомиш свою вічність, коли ти скажеш, я вірю в вічність, я
де вона буде і так далі. Коли ти такі питання почнеш задавати собі, де я опинюся, що треба робити, щоб там опинитися, наприклад, то, напевно, в той момент якісь такі народження згори ти переживаєш і дуже серйозно починаєш ставитися. От. То твоя серйозність. Наскільки ти впевнений? Ти от фізичний ти і духовний ти. Хто з вас більш для тебе важливий і хто ти більше? Фізичний чи духовний? От коли будеш духовний, я думаю, що в той момент, напевно, якийсь... Ну, це така моя думка суб'єктивна. Це така, знаєш, ти от кажеш і... Ну, знову ж таки, я одразу сказав, що у всіх історія буде унікальна, але ти так розповідаєш, напевно, про таких людей з таким критичним, аналітичним мисленням. Знаєш, от є такі люди. У мене дружина така, вона, знаєш, це там, як правило, якісь люди, які з таблицями працюють, бухгалтери, цифри. Тобто от вони проаналізували, вони дали відповідь собі на це питання, прям так чітко, знаєш. І дійсно, і вони такі, а, ну окей, да, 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 точно, і пішли. Дякую. Це типу я такий, да? Я не знаю. Я, ні, ну це, та це вже твій варіант. Покажи пальцем і все. Покажи на мене пальцем. А я не можу. Мені мама казала, що не можна пальцями показувати. Ладно. Це не виховано. Це не в плані ні, якогось суєвірі, це просто не виховано. Ні, це ти правий. Тобто, да, я... Ну, це моя просто У всіх думка. Різна історія. 100%. У всіх різна історія. Це моя думка, так. Да. Давид. Може, просто є більш краще. Я можу, я. Давайте, щоб зруйнувати якийсь стереотип, бо я завжди, завжди в кінці відповідаю. А може, я зараз, а потім ти. Я думаю, класно ти сказав про народження зори, да, по суті, це дійсно так воно і є, бо тоді ти, ну, ти вже все розумієш. Тоді дійсно Ісус і помер за тебе, і воскрес, і прийшов в цей світ для тебе. Ти це повністю пропускаєш через себе. Напевно... Ти питав, напевно, до того, да? Просто як до цього ще помітити щось хоча б. Да, ні, я питав, як, що робити, якщо ти не пережив це. Бо, наприклад, якщо... Ну, знову ж таки, про аналітичних чого я сказав? Бо люди з аналітичним складом розуму, вони так можуть так і прийти. Тобто він прийде в церкву, і це абсолютно нормально буде. Він, знаєш, походить рік-два, там побуде на почуттях якихось, там Бог буде його десь тримати, там щось пропрацьовувати в ньому. А потім він сяде і такий, знаєш, на кухні в якийсь вечір просто заварить чашку чаю і скаже, так, мені треба розібратися з цим. Відкриє Біблію, реально, я не знаю, там з інтернетом, з паралельними місцями, прочитає все, що треба, там і про вічність, і про, і про перші кроки, і там наставництво, я не знаю, купить, обкладеться наставництвом, і в кінці скаже, фух, помолився до Бога, знаєш? І дійсно, ну, це кожна людина індивідуальна. І для тих людей, які так мислять, це цілком логічний шлях може бути. В моєму випадку це була історія, і я думаю, що... Знову ж таки, я не можу сказати, що це для всіх. Я думаю, що все починається ж, з щирого покаяння. Я думаю, що коли ми приходимо до Бога і вивалюємо йому абсолютно все. Бо якщо бути щирим, якщо бути щирим і чесно, напевно, поговорити, от якщо ти дивишся навіть зараз і ти не переживав цього, якщо проаналізувати щось, то може, я не хочу стверджувати це, але може є десь якась така потаємна кімнатка всередині тебе, яку ти не відкриваєш для Бога. Вона яку ти є. Не впускаєш світло. Можеш без може казати. Так, да, вона є. І в моєму випадку це було, знаєш, от мені здається, я тоді побачив для себе таку картинку, я не претендую на, ну, знову ж таки, це просто мої особисті переживання. Як я, знаєш, я прийшов до Бога, от до Христа Його. І я отам, от, не знаю, сумку взяв, і отак от просто все вивалив там. І все. І от біля того Христа плакав разом з ним, і був такий, як є. Все повністю пустий. Чи це змінило мене і звільнило від... Ну, умовно, чи це зробило мене безгрішним? Ні, бо ми все життя будемо боротися. Але є такі речі, з якими будемо боротися все життя, а є такі речі, які ми ховаємо від Бога. Які ми ховаємо, ми знаємо, що ми можемо їх побороти, але ми їх ховаємо. От у мене така відповідь, напевно. Якщо я не пережив ще воскресіння Ісуса Христа, то найперше я би почав з прибирання вдома, отут, от у себе. Я би знайшов оці такі темні кутки і чесно віддав би їх Богу. От ми навіть на попередньому подкасті, хто не дивився, передивіться, ми там говорили про освячення, очищення, у нас там була тема сповіді, тема сповіді перед Богом, як віддати це все. І от це моя відповідь. Угу.
Я так, думаючи цим питанням, насправді дуже важко дати дійсно якусь конкретну відповідь, бо це настільки все по-особливому. Просто, мабуть, хотів би сказати, що таку додати, я не знаю, перчинку, називаємо це так, що все ж таки спасіння – це від Бога. І можливість покаятися – це також від Бога дається нам. Тому у кожного це трапляється по-різному, бо кожен знаходиться на різному етапі. І взагалі, тобто, що відрізняє ось той момент, що, наприклад, там, я не знаю, мені здається, найгірше, що може бути, це якщо Бог забирає поняття спасіння. Ну, що значить Бог забирає спасіння? Це означає, що ти, по суті, хоч не хочеш, але ти вже каятися не будеш. Ти не будеш хотіти цього. Ти вже не будеш робити цього, чи робити якісь речі. Тому я думаю, що перше, зрозуміти, що це залежить від Бога, але якщо ми щиро хочемо і прагнемо цьому, то Бог, як добрий батько, він нам це дасть 100%. А друге, це часом, мені здається, ми так, знаєш, от ти кажеш, дуже довго ходиш в церкву, а якби все рівно такий ніякий залишаєшся, бо, можливо, деколи ми думаємо, що народитися згори або ось бути справжнім християнином, це ось, знаєш, відчути якісь мурахи по шкірі бігають, там, заплакати. Спецефекти. Так, нам подобаються спецефекти, але насправді це наша сентиментальність, це наша емоційність. Так. І чи буває таке, що Дух Святий нас торкається, і ми там плачемо, і якось емоції проявляються? Так, буває, але не це якби суть є спасіння якби, і народження згори. Мені здається, в першу чергу, це дійсно просто як підтвердження вашого. Я думаю, що це просто тупо вибір. Коли ти приймаєш рішення, да. Просто от тупо все, я здаюсь, я от, Боже, окей, я зараз, може, не все знаю, але я все, ну я хочу, я хочу це спробувати, я хочу йти за тобою. Я буду це робити не тому, що я щось відчуваю, не відчуваю, що в мене там добре чи не добре, я просто буду ось іти за тобою. І це якби таке рішення. І ще знаєш, практично, чисто по Біблії, що я це коротенько згадав, що Ісус Христос, пам'ятаєш, ну це моє, напевно, одне з найулюбленіших місць, де він сказав, що в останні часи, коли там, ну, скажімо, вже я зустрінуся з праведниками, там, з грішниками, от, то я скажу праведникам, що от ви були зі мною. Де? Це там, де він розділив всіх на овець і козлів. Да. Ти просто не хотів казати, що він розділив всіх на овець і козлів. Я намагався м'якенько так сказати. Ну це як лайк і дізлайк на YouTube. Він сказав, що так. Вівці і козлів. Де? Він сказав. Той, хто був голим, в в'язниці. В лікарні. Да, в лікарні. Напоїли мене. Витягли. До того була потреба. Ну, і написано. Ісус. То ми жили, ну скажімо, там не так прямо написано, ну своїми словами. Ми жили в інші часи, наприклад. Коли ми тебе бачили голим. Босим, там, голодним, він каже, коли ви служили малим всім, тобто, ну, інколи, якщо ти вже довгий час християнин, не відчуваєш там Бога, чи не пережив його, то, можливо, треба послужити комусь. Ти, побачиш Бога, коли прийде зміна в його життя, ну, це ж не факт, вона може не прийти. Ну, б, змінитись можеш ти, коли будеш це робити. І побачиш його в собі. Ти от будеш робити добре діло, ти глянеш на свої руки, зрозумієш, що начебто це не твої. От. Ну, у мене так було. Друзі, а ви напишіть в коментарях реально, як ви пережили Воскресіння Христа в своєму житті, і, можливо, це комусь послужить, можливо, якісь поради, кроки, тому будемо дуже вдячні і раді. Наш подкаст... Ну, в мене історія є, коли я пережив це, якщо що, щоб ви знали, що я пережив особисто Воскресіння Ісуса Христа. Хтось подумав, що... Ну, я подумав, що Давід взагалі не переживав нікого. Ну, я коротко розповім історію. Тут треба вже просто апрувнуть, ну, доказати. Через те, що я народився в християнській сім'ї, сім'ї пастора, старшого єпископа, зрозуміло, що у кожного з нас є етап, коли в це є віра батьків, і вона має перерости в твою особисту віру. Ось воно не можна просто якось змусити повірити. Цього немає. Але в один момент я пам'ятаю, що в нас була компанія, ми тусувалися з молоддю, всім в нас було весело все, але в якийсь момент до мене підкралася депресія, і доволі сильна, і в якийсь момент я просто всередині відчув, що я ламаюся, я зламався. І я пам'ятаю, що я не те, що не відчував Бога, я нічого не відчував. Абсолютний був нуль, абсолютний прям... Мені було так погано внутрішньо. Але я пам'ятаю, що я кожного дня приходив до Бога, молився, і
Я в молитві говорю фразу, яка написана у нас в малому залі в храмі. Щоб бути щасливим, це твоє рішення, а не обставини. І я просто її проговорив. І я кажу, Боже, я хочу бути щасливим, я хочу прийняти це рішення. Ось зроби мене щасливим, зроби мене щасливим. Я кожного дня, я довбав Бога з цим питанням. Тобто я страждав, але я його довбав. І при тому всьому я нічого не відчував. Я відчував, якщо можна відчувати якусь позитивну сторону, то я відчував якусь в мінус, уходив по своїм відчуттям. І я пам'ятаю, що в такому важкому стані я поїхав в табір, мене попросили послужити. Я погодився. Тому що я служив, ну так скажемо, по інерції, тому що попросили. Це був молодіжний підлітковий. Це був перший підлітковий табір в нас в церкві. І я пам'ятаю, було якесь служіння, було поклоніння, приїхав пастор Сергій Шедловський, і він мав проповідувати, але там так трапилося, що поклоніння, воно затягнулося, і проповідь і стало поклоніння. І в той момент я дуже сильно відчув, як Бог торкнувся мого серця. От прям, знаєш, в мене відбулося всередині, нібито от і дорослішання в один момент, друге, я плакав дуже сильно, так, тоді проявлялися емоції, і мені в той момент здалося, що я досягнув такого дна, що я зміг відштовхнутися від нього. І після того у мене вже не було питань стосовно того, де Бог, що Бог. Начебто, знаєш, буває така штука, що ти намагаєшся зрозуміти, як працює якийсь механізм, а потім такий хлоп, і ти зрозумів все. От в мене відбулося так, що все, я зрозумів. Я розумію, чому я вірю, я розумію, що я хочу вірити, я рухаюсь за ним. І я знаю, я для себе так поставив, що це моя відправна точка, де Бог доторкнувся до мене, після якої я дійсно став народженим згори християнином. І ось до сьогоднішнього дня, хоч переживав я багато різних моментів, було дуже важко часом, але з того моменту я вже знаю, що Бог живий, і він народився всередині мене, він живе. Супер. Супер. У нас останнє питання залишилось. Єдине, що виходить, Давид розповів свою історію, я трошечки розповів. Це твоя історія була, чи ти думку свою казав? Я сказав думку, в мене є переживань. Повністю погоджуюсь з Давидом. До речі, щоб теж люди не думали, я ж. А що я? Чи я переживав? Та? Якщо по мені не видно, то значить, я взагалі за чим тут сижу. По мені має бути видно, що я з ним мав зустріч. От, інакше це все за чим треба. От я перша зустріч в час глибокого покаяння була. Тобто хтось з вас це казав, ну повірте. От, коли ти щиро визнав перед Богом всі гріхи, да, це буде. А потім цього б не вистачило. От, я людина, вже забув то про ту першу зустріч. От, служіння моє нагадує мені, я бачу Бога постійно через служіння. Останнє питання. Завершальне питання на сьогодні. Ми сказали тему місяця «Воскресіння і життя», і ми багато поговорили про воскресіння Ісуса Христа. Ми зачепили тему вічного життя. Але як мені тут, на землі, прожити життя християнина, яке буде гідне ось цього звання християнина? Гідне звання християнина, який пізнав воскресшого Христа, який змінився, якісь поради? Поради, на що потрібно зробити акцент, щоб прожити життя достойно? Я бачу по тобі, що ти прям, ну, Ну, це просто щось сьогодні з головою, що швидко думки. Приходять, кажу три просто. Просто на секунду, я вибач, будь ласка. Славік зазвичай каже перед началом, що він взагалі, ну, просто сьогодні буде мовчати. Як помітили, він завжди мовчить. Кажи. Ну, на жаль, да, я... Ні, це на щастя. От. Я хочу сказати три речі, якими я сам користуюся. Перше, це дійти до... Так жити, щоб дійти до Царства Небесного. Так, в цьому ж питання як? Ні, так, як жити? Ну, це дуже важливо, бо далі це буде теж, ну, це буде як шляхи. Перше, це самому дійти. Тобто, давайте так скажемо. Перше, я сам маю дійти до Царства Небесного. Тобто, я маю... Що хочете туди додавайте? От як можна... У кожного свій шлях, путь самурая, так сказати, у кожного свій. Як можеш... От, у мене там свої шляхи. Далі вже більше про мої шляхи. Перше, це самому діти. Друге, це допомогти іншим діти. А третє? І це буде допомагати і мені, і іншим. Це третє, бо і можна самому іншим допомогти, а самому не прийти туди. Зачем тоді тут взагалі це все треба? А третє, це не мішати іншим іти. Тому що можна помагати іншим прийти, а потім в церкві будь, давайте будемо чесними, є такі християни, що вони відлякують
і невіруючих, і ще віруючих відлякують. Можна самому туди питатися дійти, можна інших туди проводити, а ще більше людей відлякати. Двоїх людей привів, 10 людей через тебе кудись повтікали. От, тому, от, то двоє – це там твої якісь. Три правила. Знаю, мама, брат, от, сестра. Без конкретики. Без конкретики. Що чисто пожаліли тебе вже, знаєш. На без конкретики – це для мене три правила, щоб добратися до небес. От так, без конкретики. Мабуть, у мене, ну, якщо ми візьмемо якісь окремо правила, мені важко так якось в цілому сказати. Однак спробую сформулювати їх, що перше – це будувати особистий стосунок з Богом. Тобто це Слово Боже, це молитва, це те, коли ти кожного дня приходиш, ти оновлюєшся в цьому. Друге – це виконувати те, що там написано. Це щоб те, що ти прочитав, воно застосовувалось в твоєму житті. Ось, і саме так буде відбуватися якась зміна. Це дуже сильне відкриття може бути для людей, які нас, ну, можуть дивитися. Да? Да. Що потрібно не тільки читати, а й виконувати. Так, і... це, до речі, прямо в Біблії написано. Да. Ось, і... Ну, і по суті, мені здається, що цього навіть буде достатньо. Тому що якщо ти дійсно маєш коннект з Богом, йдеш і виконуєш те, що написано в Біблії, ти служиш, ти робиш добрі справи, а в Новому Заповіті там взагалі описується, які ми маємо бути, описується, яка в нас має бути любов, яка в нас має бути віра, що ми маємо робити. По суті, якщо ти просто будеш це виконувати, ти зможеш ось дійти. Щоб потім в кінці сказати, як апостол Павло, що ти чию завершив, віру зберіг, і дуже хотілося б, я також хотів би це сказати, це зробити от в кінці свого життя. Ти хочеш додати? Ні. А я хочу додати, напевно, все круто сказано було, і я би хотів, ну, служіння, да? Ну, це те, що ти сказав, виконувати те, що написано. Бо, в принципі, якщо ми виконуємо те, що написано, ми служимо Богу. Але трохи, ну, реклама, я можу зробити рекламу тут, правильно? Ми можемо робити рекламу християнську? Побачимо. У нас була ж конференція в цьому місяці, так, молодіжна, і старший єпископ ділився дуже сильним словом. Він ділився своїм свідоцтвом 47 років служіння. Можна переглянути на церковному каналі, на окреме слово можна переглянути на каналі проповіді пастора Пилипа Савочки і на каналі Спасіння Юз також можна переглянути і підписатись на канал Спасіння Юз. На всі канали підпишіться. І от він там казав, наскільки важливо почути Бога, що Бог говорить саме для тебе, чи через ті особисті відносини, про які ти говорив. І коли ти будеш знати, що Бог тобі сказав, тобі набагато буде легше йти туди, куди ти йдеш. Угу. Ми часто йдемо на... якщо ми не знаємо Слова Божого для нас, відкриття Божого для нас, ми йдемо на осліп. І ми, навіть там є що робити. Мене один раз сказали, от у мене є відкриття від Бога. А мені часто задають питання, от у тебе є, ти молодець. А що робити, от якщо ти не знаєш волю Божу? І тоді я таку класну думку почув, що є воля Божа відома нам. Ні, давай так скажемо. Є воля Божа уже описана в Біблії, а є воля Божа, яку Бог тобі відкриває додатково. В Біблії ж описана воля Божа. Скільки в Біблії написано, що потрібно мені, як християнину, робити? Але коли ти маєш відкриття від Бога ще додатково для свого життя, то тобі набагато буде легше не в тому плані, що у тебе не буде випробувань, але що в тому плані, що ти будеш знати, куди ти йдеш. От, і тому, ну, для мене, напевно, це в цьому місяці, в місяці травні, це одне з найбільших таких підбадьорень і підтверджень, особисто для мене, що, от, наприклад, я рухаюсь в правильному напрямку і вірю, що Бог дійсно може відкриватися кожному з нас, тим, хто дивиться, Бог може показувати вам, ким він вас бачить, де він вас бачить, що для цього потрібно зробити, і, відповідно, проводити до цього. Амінь. Амен. Амінь. Ну що ж, друзі, подкаст 1, 2, 3, черговий випуск цього подкасту підходить до свого завершення. Нагадую вам, що сьогодні ми розігруємо шопер. Для того, щоб виграти його, потрібно просто написати під цим відео коментар і вказати тему, яка вас цікавить.
Якщо більшістю ми виберемо вашу тему, то, відповідно, ви шопер і забираєте. Ми про це розповімо на наступному відео, якщо не забудемо. Тому треба буде нагадати. Ми не забудемо, мені сказали. Ну, а зараз прощаємось з вами. Дякую вам за розмову. Навзаєм. Дякую. До нових зустрічей, друзі. Все, хай Бог благословить вас. Всього найкращого.